Слава Україні! Останнім часом в суспільстві і у Львові, зокрема, йде дискусія, а як громади мають допомагати військовим. Простий приклад. В цьому році від ПДФО, це є податок на зарплату від військових, Львів отримує орієнтовно 1 мільярд 800 мільйонів гривень. Натомість на допомогу нашим військовим ми плануємо потратити більше 2 мільярдів гривень. Це і кошти, які ми напряму перераховуємо. Це і різне обладнання, устаткування, дрони, машини, які ми купляємо, напряму передаємо військові частини. Також є дискусія, а чи можливо треба частину коштів передати державі, бо такий є запит від уряду. Ідуть дебати в різних громадах. Моя позиція чітка. Місто не може купляти зброю, але зброю може купляти держава, уряд.